кінець перемир'я. На фронті знову чути ворожі міномети великого калібру. Доля Брекзиту. Світ обговорює резонансне рішення британського парламенту. В Україні стрімко зростає кількість хворих на грип, хоча медики запевняють, до епідемії ще далеко. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. У Харкові напали на офіцера поліції. Сьогодні вранці двоє невідомих у масках стріляли у працівника карного розшуку. Про це повідомив заступник очільника Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Правоохоронець з пораненням голови та шиї зараз в лікарні. Нападники втекли на автівці «Деолано» з темного кольору. За інформацією ЗМІ, вони рухаються в напрямку Києва. Оголошено план перехоплення «Сирена». Також Аброськін зазначив, що замовника силовикам ім'я вже відоме. Сьогодні в Україні вшановують кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Бої за нього точилися 242 дні з травня 2014 по січень 2015 року, допоки бойовики не підірвали новий термінал летовища. Бетонні перекриття та стеля завалилися, поховавши під собою 58 українських військових. Уцілілі бійці вийшли з аеропорту, багато армійців були поранені. Чимало з них потрапили у ворожий полон. За стійкість та хоробрість охоронців Донецького аеропорту охрестили кіборгами. А цей форпост став символом мужності та незламності українського війська. Вранці про сміливість армійців-героїв говорили у стінах Кабміну та парламенту. Не втримав батон, плавився метал, але наші українські воїни вистояли. Наші бійці утримали і не здали окупанту Донецький аеропорт. Тоді, у січні 2015 року, це було дуже символічно. Нашими воїнами захоплювався увесь світ. За них молилася вся Україна. Вкотре хочу подякувати усім чоловікам і жінкам, справжнім героям, які в ці хвилини боронять спокій всього українського народу. Слава Україні! Ранкові зведення зі сходу країни. Минулої доби там поранений один український військовий. 5 разів ворог порушив режим тиші. З великокаліберних мінометів і кулеметів атакував опорні пункти об'єднаних сил біля Кримського, а з гранатометів бив неподалік Славного та Новоолександрівки. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено. Крім того, в штабі ООС застерегли про ймовірний збій у роботі пропускних пунктів через ремонт 2 високовольтних ліній поблизу Майорська. Лагодитимуть їх до 24 січня. Про ситуацію на передових позиціях армійців під Мар'їнкою – наш репортаж. Затаїлись, ожидають, техніка гудить, збираються, вкаплюються. Що-то рішають, що-то думають. Провокацію устраюють по вечорам, ночі особливо. Під Мар'їнкою групи бойовиків підходять до наших траншей на відстань 50 метрів. Відкривають вогонь зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів. Особливо непокоїть наших бійців пересування бронетехніки з того боку. І наші це добре чують. В основному гусенічне. Бехи, може, танки навіть. Ну, не видно, вони збираються за териконами. А тут не видно, за териконами. Просто вул стоїть по ночам, особливо передвиження. Поруч уже передмістя окупованого Донецька. Щодня у напівзруйнованих будинках там роблять так звані лігва ворожі снайпери. От пуля просвістіла, яка стрілюють весь час, відкрита місцевість. Це снайпери або одноглазі, ми їх називаємо, з териконів. Там просматрюється це все діло і стріляють, ну, регулярно. Тому ми там сильно не ходимо і вас не запрошуємо. На сусідній позиції була чергова вогнева атака ворога. Один боєць поранений у ногу. Противник, за даними розвідки, намагався зайти у тил у цьому районі. Розслаблятися тут небезпечно. Провіряють нас. Знаходимося ми на позиціях чи не знаходимося. Населення, ну, да. Тут дома стоять, люди ж проживають. Тобто, можливо, люба цивільна особа може проходити і в цей час... Звичайно, випадково можливо зачепити її. Ранковий мороз відступає, раптом потепління. Погода на Донбасі дуже мінлива, і тепер снігопади та морози змінилися дощем та відлигою. Інакша бойова ситуація. Бійці не зважають. Кажуть, Україну захищатимуть у будь-яку погоду. Жартують на сторожі навіть сніговик біля однієї з позицій. Наш помічник охороняє. Дощик чуть-чуть, нічого, він ще добре стоїть.
Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Новий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак сьогодні вирушить на лінію зіткнення на Донбасі. Про це він повідомив напередодні в рамках свого першого візиту до України на новій посаді. У планах політика відвідати Сєвєродонецьк та Станицю Луганську. Там Лайчак хоче поспілкуватися з місцевим населенням. Напередодні він також заявив, Словаччина зацікавлена в тому, щоб Україна стала безпечною та успішною країною у її міжнародно визнаних кордонах. Усі 24 українські моряки, яких російські силовики захопили в полон, перебуватимуть за ґратами майже до кінця квітня. Таке рішення ухвалив Лефортовський суд Москви. Напередодні він розглянув продовження запобіжного заходу 20 бранцям, а сьогодні вранці ще 4. Усі моряки визнали себе військовополоненими і відмовилися свідчити в суді. Захист українців планує звертатися до Європейського суду з прав людини. Судді заявили про закритий процес і попросили всіх вийти із зали засідання. Клопотання захисту змінити підсудність на військовий суд відхилили. Полоненим морякам не дозволили покинути клітку і сісти поруч з адвокатами. Посилаючись на Женевську конвенцію, моряки відмовилися свідчити. Російські власті не хочуть, щоб позиції захисту, о тому, що українські моряки є військовими, що російські власті послідовно порушують третю Женевську конвенцію, звучало відкрито. Це, ну, свого роду політичний страх перед правдою. Підтримати полонених до Росії приїхали родичі та європейські дипломати. Небайдужі під стінами суду влаштували поодинокі пікети. Рідним все ж вдалося поспілкуватися з моряками особисто, коли суддя пішла до нарадчої кімнати. Ми розраховуємо саме на міжнародний тиск. Я не юрист, не хочу оцінювати, але досвід показує, що жоден з українських і політв'язнів, і хлопців, які утримуються на території Російської Федерації, за рішенням суду додому не попав. Як відомо, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили 3 українські судна та екіпажі поблизу Керченської протоки. Усі 24 моряки визнали себе військовополоненими. Юлія Касян, Катерина Сривкова, новини телеканал «Інтер». Звільнення українських моряків та ситуацію на Азові обговорив Петро Порошенко з міністрами закордонних справ Естонії, Литви та Польщі. Дипломати наголосили, на Росію треба посилити міжнародний тиск, щоб вона припинила агресивні дії в акваторії Азовського та Чорного морів. Президент подякував керівникам зовнішньополітичних відомств країн-союзників за підтримку України, а також проінформував про ситуацію на Донбасі та як Москва постійно порушує Мінські домовленості. І до головної міжнародної події. У світі зростає невдоволення. Європейські політики вже не приховують свого розчарування провалом голосування за проект угоди про вихід Британії з ЄС. Так, президент Франції Еммануель Макрон попередив заздалегідь. Ще одного раунду переговорів не буде. Мовляв, ЄС уже доклав максимум зусиль, щоб укласти вигідну для обох сторін угоду. Про своє розчарування заявив і прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Та водночас зауважив, Амстердам готовий до будь-якого розвитку подій. Глава МЗС Німеччини Гайко Мас на противагу Макрону переконаний, нові переговори між Лондоном та Брюсселем потрібні. А ось на думку очільника Єврокомісії Жана Клюда Юнкера, зараз як ніколи зросла загроза так званого жорсткого варіанту, тобто Брекзиту без будь-яких угод. А невпорядкований вихід Великої Британії зі складу Євросоюзу обернеться катастрофою для Сполученого Королівства, вважає прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Нагадаю, напередодні британський парламент не підтримав угоду про вихід з ЄС, яку уклала Тереза Мей з Брюсселем. Яка тепер доля Брекзиту та чи втримається прем'єр-міністр на своїй посаді в матеріалі Світлани Чернецької з Лондона? Прошу порядку. У палаті громад аншлаг. Це історичне рішення, тож депутати відклали всі справи, щоб проголосувати. Лейбористка Тюлі Псідік навіть пологи перенесла задля участі у засіданні. Вирішується доля угоди з Брекзиту. Це умови розлучення, які 2 роки узгоджували Лондон та Брюссель.
За 202 голоси, проти 432. Це провальний результат для уряду. По суті, депутати поставили двійку прем'єрові Терезі Мей за виконану роботу щодо Брекзиту. І було б цілком логічно, якби сама місіс Мей вирішила піти у відставку після такої поразки. Втім, голова уряду не збирається здаватися і обіцяє таки довести Брекзит до кінця. Парламент висловився, і уряд виконає його волю. Очевидно, що там не підтримують цю угоду, але нинішнє голосування не дає зрозуміти, що саме підтримує парламент. Ми не знаємо нічого про те, як і чи взагалі він збирається вшановувати рішення британців на референдумі. Легко Терезі Мей не буде. Вже ввечері на неї чекає нове випробування. З подачі лідера опозиції пройде голосування щодо вотуму недовіри уряду. Якщо парламент підтримає Джеремі Корбіна, уряд відправлять у відставку і оголосять дочасні вибори. Це найбільша поразка для уряду з 1920-х років. Це катастрофа. Парламент ухвалив рішення щодо 2 років провалених переговорів про Брекзит. Тож я подаю офіційну пропозицію для голосування з вотуму недовіри уряду. Парламент має винести рішення про цілковиту некомпетентність цього уряду. Однак шанси Терези Мей залишитися на посаді дуже високі, адже опозиції не вистачить голосів, щоб потопити уряд. А консервативна партія, яку очолює прем'єр, не захоче ризикувати і втрачати владу. Тож місіс Мей продовжить боротьбу за Брекзит. Вже за 3 дні вона мусить представити план подальших дій, який з нетерпінням чекають і в Брюсселі. Я спонукаю Сполучене Королівство роз'яснити свої наміри якомога швидше. Час майже сплив. Якщо ця угода неможлива і ніхто не хоче Брекзиту без угоди, то хто на кінець матиме сміливість сказати, який єдиний позитивний вихід? Про скасування Брекзиту поки говорити надто рано. Проте дедалі більше шансів, що єдиним виходом із глухого кута стане проведення 2-го референдуму. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Безрезультатно завершилися переговори американської та російської делегації щодо виконання умов договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності у Женеві. Вашингтон вкотре підкреслює, Москва систематично порушує укладену угоду. Росія натомість наполягає на своїй невинуватості. Нагадаю, США закидає Федерації порушення домовленостей через розроблену крилату ракету наземного базування для комплексу «Іскандер». «Газпром» зірвав переговори з Україною та ЄС щодо транзиту російського палива. Представники від РФ не з'явилися на зустріч. На ній планували підготувати договори про транзит російського газу з 2020 року. У вітчизняному МЗС переконані, таким чином Москва відтягує час, щоб завершити спорудження газогону «Північний потік-2» та остаточно відмовитися від транзиту енергоресурсу українською територією. Це концепція така, нахабно продавити свою позицію з будівництвом Північного потоку, а на українському напрямі просто проігнорувати ці переговори і потім сказати, нам взагалі такий формат домовленості не цікавий. Ну, власне, «Газпром» руйнує позицію політичну тих, хто адвокатує сценарій, який вигідним для «Газпрому», що, в принципі, є такою ведмежою послугою «Газпрому» навіть для там німецького уряду. На Дніпропетровщині обвалився дах будинку культури коксохімічного заводу. З-під завалів рятувальники дістали 47-річного чоловіка. Швидкою його доправили до лікарні. Попередньо у потерпілого множинні травми та перелами. Рятувальники кілька годин розбирали нагромадження. Залучили спецтехніку. Площа руйнування – близько 1000 квадратів. Будівлю тривалий час не експлуатували. Що спричинило інцидент, з'ясовують правоохоронці. На Волині затримали сутенерів, які вербували українок для надання сексуальних послуг за кордоном. 2 чоловіків, один волинянин, інший громадянин Вірменії, відправляли жінок до Німеччини. Ділків схопили саме тоді, коли вони намагалися вивезти до Польщі 3 наших співвітчизниць. Спецоперацію силовики провели у пункті пропуску «Ягодин». Нині зловмисникам мають повідомити про підозру та обрати їм запобіжний захід. Крім того, слідчі з'ясовують, скільки ще дівчат стали жертвами сутенерів. Захід України й далі замітає снігом. Це відео зняв на телефон водій поблизу міста Радехів на Львівщині. На ньому видно, траса не чищена.
навколо поля і жодного дерева. Тож через сильний вітер на проїжджій частині перемети. Водночас обласні служби звітують, дороги чисті, спецтехніка працює. Сніжить і на Рівненщині. Деякі ділянки траси Рівне-Луцьк небезпечні. Автошляхи замело і їх не видно. Дорожники посипали підйоми піском, але цього недостатньо. Між селами Карпилівка та Бронники з траси злетіла багатотонна вантажівка. Водій каже, їхав не швидко, але його понесло і розвернуло на 180 градусів. На горбі було переметено слизько, просто розвернуло мене. Я опинився, самі бачите, де я опинився. Чекаю на трактор вже зранку. МЧС дзвонив, то вони нічого не мають, нічим не допомогли. Понад 160 тисяч українців занедужало на грип в Україні минулого тижня. Такі цифри наводить Міністерство охорони здоров'я. І хоча там запевняють, що про епідемію не йдеться, у 9 столичних школах вже зупинили навчання. У зимовий період зростає кількість хворих на грип всюди, особливо у школах. Хвороба шириться швидко. Кожен третій, хто контактував з носієм інфекції, може підхопити її. Щоб не захворів ще більше учнів, столичні школи почали закривати на карантин. Дуже стрімко кількість захворівших зростає. Наприклад, за один навчальний тиждень, коли ми вийшли з зимових канікул, кількість захворівших учнів зросла на 10%, з 20 до 32. Тому ми вирішили закрити навчальний заклад. У КМДА підтверджують, хворих справді побільшало. Від початку нового року в Києві зареєстровано майже 14 тисяч інфікованих, половина з яких – діти. Чиновники запевняють, попри стрімке поширення недуги до епідемічного порогу ще далеко. Ситуація динамічна. Це було 5 шкіл, на сьогоднішній день це вже 9, з яких 3 школи закриті повністю. І в 6 навчальних закладах окремі класи закриті на карантин. Я думаю, що загального карантину в місті не буде, тому що такими от локальними діями ми зможемо втримати ситуацію під контролем. Лікарі підтверджують, епідемії грипу наразі немає. Цього року українці хворіють на грип так само, як і в січні минулого. Медики наголошують, найчастіше до недуги вразливі ті, хто безпосередньо контактує з великою кількістю людей, зокрема й діти. Найчастіше у хворих діагностують грип та кір, тому й радять вчасно робити щеплення. Я не скажу, що в цьому році ми маємо якийсь підйом заболіваємості, який би відрізнявся від предыдущих 2-3 лет. Подвержены заболеваниям дети организованные, то есть посещающие детские дошкольные учреждения и школы. Щоб запобігти поширенню недуги, керівництво шкіл може самостійно визначити, призупиняти навчання чи ні. Але лише в тому разі, якщо відсутні понад 20% учнів. Гліб Гаврилов, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. В Україні розпочалася реєстрація на сертифікацію вчителів молодших класів. За словами міністра освіти та науки Лілії Гриневич, вона складатиметься з 3 етапів. Перший – електронне портфоліо викладача, другий – експертне спостереження на робочому місці і на останньому етапі педагог складатиме незалежне зовнішнє тестування. Сертифікація – справа добровільна. Ті, хто її пройдуть, одержать 20% доплати до зарплатні. За словами міністра, документ потрібний, щоб визначити вчителів, які готові розбудовувати нову українську школу. Нашої з вами допомоги потребує 3-річна Софія. У дівчинки онкологічне захворювання крові. Про хвороби батьки дізналися лише місяць тому. І відразу вирушили на лікування до Ізраїлю. Щоб побороти недугу, потрібно 160 тисяч доларів. Цю 3-річну дівчинку звати Софія. І ще восени ніхто не здогадувався, що грайлива, активна дівчинка буде змушена боротися із страшною хворобою. Про все дізналася випадково. Одного разу помітили збільшений лімфовузол. Зробили обслідування крові і обнаружили в крові заболівання. І вже далі врач-онкогематолог поставив нам діагноз. Острый лимфобластный лейкоз. Болезнь прогрессировала уже 2-3 месяца. Для всех это был шок. И никто никогда в жизни не мог представить, что это нас коснется. Вот. Просто все плакали. Я понимал, что нужно действовать, нужно что-то делать.
Но я переживав, що я не справлюсь з цим. Одразу ж у Києві Софія пройшла гормонотерапію як перший крок до хімії. За 3 дні батьки зробили неймовірне. За допомогою друзів та родичів зібрали перші 40 тисяч доларів на лікування. І дівчинка разом із мамою вирушили у клініку в Ізраїль. Вже місяць Софія проходить там інтенсивну хіміотерапію. Лікування, каже мама, дуже виснажливе, однак ефективне. Це підтверджують і лікарі. Дівчинка поступила в тяжелом состоянии. Девочка приехала в середине декабря прошлого года. За месяц, прошедший с момента начала лечения, состояние существенно улучшилось, и прогнозы в данном случае очень хорошие. Попереду ще тривалий курс лікування майже 2 роки. А поки Софійка з мамою там, батько вдома, попри все, намагається зібрати необхідні кошти, аби врятувати життя донечці. Однак сума для родини непідйомна. Предварительно нам озвучили суму лічення нашого діагнозу за 160 тисяч доларів. Вот. Ми вже насобирали на сьогоднішній день 80 тисяч. Ми обичні люди від зарплати до зарплати. Тобто у нас там нету каких-то накоплений, каких-то там депозитів, счетов в банки. Тобто цього нічого нету. Нам важна будь-яка допомога і любими сумами. І, к сожалению, суми постійно ростуть. Бойова від народження. Саме так Ігор описує свою доньку. Щоб не сталося, де б не впала, як би не вдарилась, витримає усе. Тож впевнений, з цією хворобою вона також впорається. Курс інтенсивної хіміотерапії вже майже закінчився. Тепер потрібно якомога швидше розпочати наступний етап лікування. Він триватиме 5 років. Батьки просять небайдужих допомогти врятувати їхню дівчинку. Магда Кривя, Сергій Ослендер, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Софію одужати можете і ви. Реквізити зараз на екрані. Також ви можете знайти їх на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Офіційний Дамаск засудив наміри Туреччини створити буферну зону на півночі Сирії. Про це йдеться в заяві МЗС країни. Заяву турецького президента розцінили як, цитую, агресивну загрозу і зазіхання на територіальну єдність держави. Напередодні Ердоган підтвердив своє рішення створити у Сирії зону безпеки. А раніше неодноразово висловлювався щодо проведення військової операції проти курдських формувань після виведення американських солдатів з країни. МЗС Сирії підтвердив свою рішучість захистити мирне населення від турецького вторгнення. Ісламісти атакували готель у столиці Кенії, Найробі. Щонайменше 15 людей загинуло. Серед них – громадяни США та Британії. Смертник підірвався на паркувальному майданчику, а його спільники увірвалися в приміщення. Коли силовики почали зачищати готель від нападників, відбулася перестрілка. Частину гостей евакуювали, інші забарикувалися в номерах. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Аль-Шабаб». Мода на білкові продукти дісталася собачого раціону. У Великій Британії почали виготовляти корм із комах. Чи смакує він чотирилапим та в чому користь такого харчування? Далі у сюжеті. До мене. 4 піддослідних песиків з апетитом наминають сухий корм. На вигляд – звичайні кубики з упаковки. Однак вони особливі, адже виготовлені з комах. Точніше, з їхніх личинок. Такий раціон для чотирилапих розробили екоактивісти. Зараз про це говорять усюди. Дедалі більше людей стають екосвідомими. Думаю, такий корм сприятиме збереженню довкілля, а це покращить наше життя. Більшість кормів, представлених на ринку, виготовляють з м'яса. Його виробництво розробники корму вважають шкідливим для планети, оскільки воно потребує значних природних ресурсів. Домашні улюбленці, як показують дослідження, споживають 1/5 всього м'яса і риби у світі. При цьому собаки залишають удвічі більший вуглецевий слід, ніж автомобілі. Така статистика змусила активістів замислитися над альтернативою. Порівняно з рогатою худобою, нашим личинкам потрібна крихітна ділянка землі. До того ж, це не вимагає великих витрат води. Викиди вуглецю мінімальні, і ніхто не скидає в річку відходи. Новинка вже з'явилася на прилавках британських крамниць. Покупці ще вагаються, чи купувати, з огляду на екзотичність складу цього корму. Проте розробники сподіваються, що чудова оцінка, яку чотирилапі споживачі поставили сухим кубикам, змусить власників змінити своє ставлення. Тож фірма вже розробляє аналогічне меню для котів. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.
Винайшов велосипед, зробив бізнес. Підприємець з угандійської столиці Кампали продає бамбукові рами для старих велобайків. Каже, дерев'яні деталі значно дешевші та надійніші за інші замінники. І завдяки чудовій амортизації зручні на бездоріжжі. Чоловік виготовляє бамбукові велосипеди на замовлення і продає не лише в Африці, а й у США та Європі. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.